майбутнє нашої країни. Вже традиційно у Чернігові пройшла зустріч керівництва області з учнями та студентами-переможцями всеукраїнських та міжнародних інтелектуальних змагань 2017-2018 року. Тут 65 юних вундеркіндів з усієї області, майже половина – учні чернігівських шкіл. Ви дійсно кращі. Вам світить в житті та зірка, яка дарована від Бога. Хочеться побажати, щоб завжди ви вірили в свій успіх. І я переконана в тому, що ухвалений Верховною Радою закон про освіту дасть старт дійсно новій українській школі. Не один класик педагогіки говорив про те, що таланти необхідно шукати ще в дитячій пісочниці, в дитячому садку. І, мабуть, вас там і знайшли, ті, хто знаходиться в залі. 65 красивих, розумних та сповнених нових ідей. Вони прийшли до Чернігівської обласної ради, аби поспілкуватися з високопосадовцями та поділитися планами на майбутнє. У свою чергу керівники області вітали та нагороджували інтелектуальну еліту за їх досягнення. Але родзинкою зустрічі став Павло Нагорний, у якого аж 7 нагород за цей навчальний рік. Директор 19-ї школи Людмила Шелупець каже, що талант хлопця розпочався з повчань матері. Потім вже його запримітила вчитель початкових класів, яка продовжувала розвивати хлопця. Зрозуміло, що формула успіху Павла – це, перш за все, декілька чинників. Це перші природні здібності, це і перший вчитель – мама, яка дала йому дуже багато для того, щоб саме розвинути його здібності саме з маличку. Я хочу сказати, що в місті є така програма по комп'ютеризації, і саме всі школи міста мають сучасну техніку, і це теж дало змогу Павлу розвиватися і здобувати перемоги. Наполегливість – запорука успіху, тож хлопець багато читає і працює над собою, аби у майбутньому досягти висот. Своїми здобутками завдячує школі, а особливо матері. На путь науки мене потолкнула моя мама, тому що мені мама сама побіждала в різних олімпіадах, побіждала тоді, ще це були республіканські олімпіади по математиці. І іменно мама мене в дитинстві натолкнула на мислі займатися наукою, іменно мама мене заінтересувала. Попри велике розумове навантаження, у хлопця вдосталь вільного часу, але це не заважає йому у свій юний вік замислюватись про серйозні дослідження, які потрібні людям. Хочу щось изобрести, якщо у вас вийде, щось таке, що було полезне миру. От мені цікавить, можливо, якісь изобрести лікарственні средства, які допомогли проти багатьох болезней. І в той же час, там, де більше економії математики, там мені проще в тих сферах ізучать. Почесні грамоти також отримали вчителі та науково-педагогічні працівники. Від юних вундеркіндів та їх наставників прозвучало багато приємних слів.